нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Гэтую святую мшу я ахвярую за всіх наших парафіянів, за всіх хворих, за тих працівників служби охорони здоров'я, які змагаються з хворобою, за всіх так само померлих з нашої парафії. Хай Бог пробачить їм гріхи і доучить до свого владарства в небі. А каб мы могли годно удзельнічаць у гэтай святой мшы, перапросім Бога за наши грехи. Сповідаємося Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вільні, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейшую, завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі спокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Царю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, гаранту Божий, Сині Отця, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, який береш на себе гріхи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Усемогутний вічний Боже, неспинно узмацняй у нас діяння пасхального сакраменту, каб Ти, якого Ти одрадив у святим хресті, з допомогою Твоєї ласки принесли багатий плен добрих учинків і досягнули радості життя вічного. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі віки вічні. Амінь. Читання книги «Діїв апостолів». У ті дні, коли кількість учнів повеличувалася, еліністи почали нарекати на габреїв, що вони забувають про їхніх удовів у штоденному служенні. Тоді 12 скликало
Нягоже, каб мы занепоўвалі Слово Божие и служили при столах. Тому, браты, выберите из ваших веку 7 мужов доброй славы, полной духа и мудрости, яким доручим гэтае служение. А мы весь час будем трываць у молитве и служении Слова. Спадабалася гэта мова ўсёй грамадзе, и обрали Стефана, мужа полного веры и Духа Святого, и Филиппа, и Прохора, и Миканора, и Тимона, и Пармена, и Миколая Прозелита з Антиохии, яких поставили перед апостолом. Яны, помолившися, усклали на их руки, а Слово Божие поширалося и значно повеличивалося колькость учняў у Иерусалиме. И шмат святаров приняло веру. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читання першого послання святого апостола Петра. Умиловане, приступаючи до Пана живого каменя, откинутого людьми, але вибраного Богом, коштовного, и вы сами, як живые камяни, будуйтеся в дом духовный, святарство святое, как приносите духовные оферы, приемные Богу праз Иисуса Христа. Бо сказано в Писании: «Вось я кладу на сіённий камень кривоугольный, выбранный, коштовный, и кто верить у Яго не осоромится». Тому для вас, верующих, ён коштовность, а для неверующих камень, який откинули будовники. Ён стал головой в угла, каменем спотыкания и скалы спокусы. Яны спотыкаются об Яго, бо не покараються Слову, для гэтага яны и призначены. Вы ж выбранный род, королевское святарство, народ святый,
люд, узятий Богом на уласність, каб обвіщать цноти того, хто покликав вас з темряви у цудовне світло своє. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Яна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай не тривожиться серце ваше, вірте у Бога і в мене вірте. У домі Отця моєго шмат світлиць, а коли б так не було, ті сказав би я вам, что иду подрыхтовать место для вас. И коли пойду и подрыхтую вам место, приду снова и заберу вас до себе, как вы были там, где я. А дорогу, куда я иду, вы ведаете». Каже ему Тамаш: «Пане, не ведаем, куда идешь. Як же можем ведать дорогу?» Єсус сказав йому: «Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки праз мене. Коли б ви ведали мене, ведали б Отця мого. І адгэтуль його ўжо ведаеце і бачите». Філіп каже йому: «Пане, покажи нам Отця і хопить нам». Отказав йому Єсус: «Філіпе, стільки часу я з вами, а ти не ведаєш мене. Хто мене бачив, бачив і Отця. То чому ти кажеш, покажи нам Отця? Чи ти не віриш, що я у Отцю і Отець во мне? Слово, що я кажу вам, не від себе кажу, але Отець, який во мне, і Он чинить справи свої. Вірте мені, що я у Отцю і Отець во мне. А коли ні, то вірте діля самих учинків. Справді кажу, хто вірить в мене, буде робити учинки, які я роблю, і більше за їх зробити. Бо я йду до Отця мого». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. «Пане, покажи нам Отця і ходить нам». «Покажи нам Отця», питається в сьогоднішньому Євангелії Філіп Єсуса. Єсус каже такі слова: «Я дорога, правда і життя». Колись у старожитності, у середньовіччі повстав такий шлях, який знову робиться відомим у наші часи. Це шлях святого Якуба, Сантьяго де Компостела, та дорога, яка колись брала свій початок ось тут. Кажуть, що навіть від Києва можна було пройти через Гродно, десь пізніше через Польщу. Але огульно так люди найбільш відомий цей шлях починається ось так само з Франції, йде до Іспанії, там, де знаходиться гроб святого Якуба. Чому кажу про цю дорогу? Бо цей шлях вельми популярний, і в наші часи так само шмат людей пройшло по цій дорозі вже починаючи з середньовіччя. Шмат королів, шмат святих так само.
І шмат захавалася ось таких нататнікаў духовых, шмат дзённікаў, якіх яны апісваюць гэты свой шлях. Чым ён характэрны тым, што гэта трошку іншая пілігрымка. Вось мы звычайна прызвычаіліся, што ідзём у нейкай калоніі, ідзём вось тым нейкім натоўпам, а гэты шлях звычайна чалавек прыходзіць сам, толькі вось у адзіноце альбо вельмі маленькай групы. І розны досвед, якім пазней дзеляцца гэтыя пілігрымы, захочуць дзесьці пашукаць, пачытаць гэтых дзённікаў. Кажу, што вось сапраўды ў гэтай дарозе чалавек ставіць сабе пытанне, хто я такі, навошта я існую, куды я іду. Вось гэтая дарога становіцца пэўным такім сімвалам, такім пытаннем свайго жыцця. Пытаннем, у першую чаргу, вось, можа правесці чалавека да такога адказу, каб знайсці, хто я сапраўды такі, кім я з'яўляюся. Куды я іду вось у адносінах з маімі блізкімі, куды я іду у адносінах да іншага чалавека. Таксама такое галоўнае пытанне, ці вядзець мяне мая вось дарога менавіта да Бога. Дарога заўсёды паказвае вось нам, вядзе нас у першую чаргу кудысьці. Нема такой дарогі, як нікуды не вяла. Не было б сэнсу такой дарогі будаваць. Цывілізацыя вельмі хутка развівалася, рымляне в першую чаргу, як заваёўвалі новыя землі, то будавалі дарогі. Гэта было вось такім прагрэсам тым, што як бы так падштурхоўваў гэты прагрэс рымскай імперыі. Дарога гэта вельмі важнае вызначэнне. У Бібліі, калі пачытаем вось гэтыя дзеі апосталаў, пачнем чытаць іх, то пра супольнасці хрысціянаў ўжо казалі, што гэта вось менавіта дарога. Павел пераследаваў прыхільнікаў гэтай дарогі. Сам Христос сябе называе вось менавіта «Я дарога». І гэты адказ дае нам на тое пытанне, можа паставіць сёння вось, калі Філіп кажа «Пане, пакажы нам Айца», то інакш ён кажа «Пане, пакажы нам Бога», вось пакажы. Можам сёння сабе задаць гэтае пытанне, які мой Бог? Пакажы мне свайго Бога. Хто ён? Напэўна, напэўна, усе мы чулі такія адказы, калі шмат людзей кажа, вось, я так слаба хожу там, ці не хожу ў святыню, але я вось веру ў душе, у мяне Бог ёсць. Альбо кажуць, яшчэ вельмі часта у нас у Беларусі чуем такія словы. Я там не хожу, але святкую ўсе празднікі. Бог адзін. Таксама. Якая ж розніца Бог адзін? Вось пытанне зноў гэтага Філіпа. Пане, пакажы нам свайго Бога, пакажы нам свайго Отца. Што зменіцца, што змянілася ў тваім жыцці, што ты маеш Бога ў душы? Что у тебя один Бог, что у тебя 10 богов. Якая ў гэтым розніца? Як Христос змяніў твоё жыццё? Сёння вось, калі чуем гэтае слово, што «Я правда», Езус кажа пра сябе, то гэта зноў пытанне для нас. Ці жывём у гэтай праўдзе? Бо калі вось мы станем перад Езусам, калі мы станем перад Яго крыжам, то сапраўды можам задаць сабе гэтае пытанне, зняць усе гэтыя маскі, бо ператварацца перад Езусам ужо не мае сэнсу удаваць кагосьці. Бо не атрымаецца яго шукаць. Не атрымаецца шукаць Бога так, як я жыву. Бо вельмі часта таксама можам сказаць, я чалавек не благі. Можа не святы, але вось не благі. І на гэтым чалавек можа затрымацца і ўсё жыццё вось менавіта так пражыць. А перад абліччам Езуса усе нашыя маски, усе нашыя вось тое, у чым мы прытвараемся, кім мы хочам з'яўляцца, усё гэта становіцца сапраўды неважным. Ён праўда, ён дарога. Шмат
так само може здаритися в нашому житті, що ми ось чуємо таку певність у нашій вірі, кажучи, що ось в принципі я хожу у костюм. В принципі, я ось так само молюся. И навод, некоторые кажут, что читали Святое Писание, несколько разов открывали Библию, уже это уже певная заслуга. Сьогоднішнє читання ось нам кажуть про перше з діянь апостола, друге з послання Святого Петра. І вони кажуть нам про таку одну вельми важну характеристику християнина. Вони так само ставляться на суперній правді. У першому читанні апостоли вибрали діаконів. Это такий доволі свободний фрагмент, коли вибирають перших діаконів. І діаконів призначають на вельми важну послугу, на служення. Ось мене діакон, це слово, воно означає, ось мене служити. Діаконія. Коли Марія почула добру вістку, коли ось мене было спасание Духа Святого на Марию, и она первое, что зробила, она одразу ж побегла служить до своей свинячки. Когда Иисус приходит на землю, то Он починає именно служить человеку. Ось це слово, коли Він каже зараз своїм апостолам, я дорога, правда і життя, Він зробив, каже їх після того, як обвив своїм учням ногу. Ці у моїм житті є це служення. Ці я служу іншому чоловіку, ці я служу так само Богу. Бо вельми часто наш сучасний читатель, так само той злий дух, той подманщик буде завжди нас покушати, як ненавіто у першу чергу каже, ні, ти повинен бути свободним, ти не повинен служити комусь. Роби кар'єру, отримай престиж, увагу, певну славу. А насамреч, по правді кажучи, чоловік не зрозуміє, що становиться певним рабом, певним невольником навіть свого служення світу. Славі, кар'єри, гроші. Становиться залежним від них. Тільки ось у Христуса, правда, коли ми станемо у правді, ми можемо зрозуміти, що бути християнином – це так само бути свободним чоловіком і вміти так само служити в першу чергу своїм близьким, іншому, служити Богу. Сьогодні ось гэты події, які відбуваються у світі, один маленький вірус ставит так само человека в певной правде. Оказывается, мы уже думали, что с нашим развоем медицины, с той цивилизацией, которая зараз живет на земле, что мы уже перемогли шмат хвороб. Что там, где эти люди далеко побирают, можем в Африке, где там, где войны, а тут все будет спокойно. І гэты вірус так само в певному сенсі поставив чоловіка у правді. У кого ми віримо, що ми віримо, чого варте наше життя. Це читання Євангелія, яке ми чуємо, коли Ісус каже, що я дорога, правда і життя, коли Він об'являється нам. Це вельми часто Євангелія ми чуємо, або можемо почути ось навіть підчас набоженства поховання. Його читають ось як одно з таких Євангелій, яке дає нам розважання над сенсом нашого життя. Коли ось ми навіть ховаємо когось, то вельми часто чуємо це читання. І ось ця нагода, це так само ось може того складаного часу, цього вірусу, якого ми переживаємо зараз. І воно так само поставиться на суправді. Одні люди, ось я шов, може, амаль що 2 місяці, некоторі ось правди, прислухалися до тих слов, які каже Костюм, які дає так само цю диспенсу, цю можливість, ось не удільничати,
зберегчи своє здоров'я своїх близьких. Часами ось дзвонять до мене різні люди з нашої парафії, так само з інших, і розмовляємо. Ось різні такі міркування є. Є певна небезпека так само в цьому ось часі. Я думаю, що це час певного такого очищення, якого ми переживаємо. Так само то, що ми в певному сенсі нас повинні очистити і поставити у цій правді перед Христом. Бо некоторые кажуть так, що питаюся, ось, чи є у тебе некая лукавость, і ти просто, може, ось, сумуєш по тим, що справді не можеш ось в цей час бути у костюлі, чи є у тебе цей голод Евхаристії, уже ось, більше там місяця, або більше вже без Святої Комунії, без сакраменту. І люди, які здавалися, що ходили кожну неділю в костюл, і навіть частей, вони кажуть, ні, бо ми бачимо вас ось про трансляцію через інтернет, ми глядимо вас, все добре, нам цього вистачає. І це так само може бути в певному сенсі страшним, і може бути певною такою так само бядою ось, для шмат кого, для шмат великих людей, бо так само Папа Францішек зараз ось закликав і нагадував про це, що це вимушена мера. І ось те, що зараз ви глядите через інтернет, ось те, хто не удзельничає у Святої Мши, це не замінить сакрамент. Це не те саме. Але так само ось з другого боку, я ще раз нагадую, Костюл ось так само в цей час нагадує ті міри безпеки, які треба ось зараз заховувати. Поглядіть, у нас трошки, ось, як кажу, люди зараз розслабилися. Ось, можете озирнутися і поглядіти, скільки ми зараз людей ось носять маски. Місяць назад, або ось полтора місяця назад, коли ось заохочували до цього, люди просто більшість костюма сиділа в масках, справді ось ніяким чином ось себе просто забезпечували. Тепер я кажу, що зараз ось ніяким сенсі розслабилися. Хоч це робити не треба, бо ось зараз, може, переживаємо найбільший якийсь певний кризис, така наша офіційна статистика каже, що у нас 1000 хворих щоденно. Тому, коли ласка, бережіть себе і близьких, кожен нехай сам своїм сумлінням, ще раз нагадую, розважає цю справу, ті істі, не істі у костюм. І це слово, яке сьогодні ми чуємо про Єсуса, який каже, що з'являється для нас правдивою дорогою, правдою і життям. Це життя, цю правду, цю дорогу, на отказ ось, коли Філіп питається, пані, покажи нам Отця, Ісус каже, що я з'являюся так само Богом. Хто бачив Отця, той бачив. Хто бачив мене, той бачив так само і Отця. Всі наші молитви, коли ви звернете увагу, вельми часто закінчуються «Праз Христа», з Христом і в Христі. Бо закінчується «Праз Христа, Пане наш», «Праз Христа». Ось в цій молитві, звичайно, керуємо «Праз Христа». І кажемо, що Він з'являється так само ось посередником, дорогою, правда? Але добре ви повинні зрозуміти, що Він з'являється ось не тим посередником, таким пониманием возьмем світу світським, коли думаємо про певну таку, як часами треба до директора попасть, то треба вельми добре мати відношення з секретаркою, правда, ось як увести до того директора. Ні, Ісус з'являється так само Богом. І Він з'являється ось тою криницею ласки, тим, хто дає нам себе на крижі. І коли ось ми кажемо, нас питаються, Пані, покажи нам Отця, покажи нам Твоего Бога, то ми можемо показати нашого Бога. Ось Він тут, у Слові Божому, у цій літургії Слова, яке ми зараз удільничаємо. Коли ось з сьогоднішнього першого читання чуємо, що
шмат святароў, колькасць вучняў павялічылася, і шмат святароў таксама прыняла веру ў Єрусалім. Вось што гэтыя простыя гэтыя апостолы, простыя гэтыя рыбакі з Галілеі маглі сказаць святарам, тым, якія былі вучоныя ў Святым Пісанні, што яны вярталіся, што яны прымалі веру. Святы Пётр про гэта кажа, што вось той камень, якога вы адкінулі, стаў каменем вугольным, стаў вось галавою вугла, тым галоўным камянём, на якім усё будуецца. І сёння таксама вось, калі мы кажам ужо пра тое, што ўсе мы пакліканы для дыяконіі, для служэння, то таксама пакліканы да святарства, да каралеўскага святарства, кажа нам Святы Пётр. Мы ўсе з'яўляемся вось гэтым выбраным пляменнем, святым людам, узятым Богом на ўласнасць. І ведаеце, вось што з'яўляецца заданнем таксама святароў. Гэта вось быць не толькі вось пасрэднікам несці іншаму чалавеку Бога, але таксама складаць духоўныя ахвяры. Ахвяры свайго жыцця, прыносіць гэтыя малітвы. Таму хай сённяшняе слова будзе для нас таксама словом надзеі, словом радасці, бо вось гэта я кажу, што калі мы чытаем гэтае чытанне падчас пахавальных якісьці набажэнстваў, то гэта чытанне не смутку, а чытанне надзеі, што Бог з'яўляецца Богом жывых. Калі кажа Христос, што я жыццё, то нашае жыццё вось менавіта пачынаецца з ім тут, ужо на зямлі. Мы тут ужо пачынаем жыць, і яно ніколі не скончыцца, яно будзе толькі працягвацца ў вечнасць. Хай так станецца. Амин. Вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца всемогущего, Створителя неба и земли, всего башенного и небашенного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца мороженого, первый всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по ходе Писания, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який с Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророком. Верую в один святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Бога Отця, праз Ісуса Христа, Його умилованого Сина, узнесем з удячністю супольні молитви. Молимся за святый костел, Христовое тело, как усе его узнался и мкнулись до святости. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за епископов нашей краины, как их пасторские инициативы служили на користь всему народу. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся об едности и сходе поміж народами,
каб спокой, які дає нам звалця, запанував у серцях усіх людей. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за людей, які празмерна клапоцяцца аб сваім дабрабыце, каб яны умелі згаджацца з Божай воляй. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за людей, якіх дакарае сумленне, каб яны знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, тут присутных, каб удел у святой мши поглублял нашу едность с Богом и людьми. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Пане, Тобі доручаємо усіх хворих, так само доручаємо медиків, усіх тих, хто змагається з цією хворобою. Так само просимо за всіх померлих. Тебе просимо. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты про смерть и воскресение Своего Сына заключил заповедь с человечеством. Выслухай наши молитвы и керуй нами, как наши учинки завсюди были згодны из веры, якую мы вызнаем. Раз Христа, Пана нашего. Амен. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу веру принял Бог и Отец Всемогутный. Не дай вам Бог время отряду Сына Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему костелу святому. Боже, Ти простодобний обмін даром, який відбувається у гэтай ахвяры, робиш нас удельниками Твоего поста. Учини, как мы, спознавши Твою правду, послідовно керувалися ею у наших учинках. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серця. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправду, годно гэта і справедливо, слушно і збавенна, как мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў Небо и земля, полные хвалы Твоей, глазам на вершинах, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана, глазам на вершинах. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца
усілякай святости, таму у єдності з усім Костюлом у перший день тижня, коли Єсус Христос у вас крос, і спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, просим Тебе, усемогутный Боже. Освяти гэтыя дары рассою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на муки, узял хлеб и, подяку Табе складаючы, ламаў и раздаваў своим учням, кажучы: «Бярыце и ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Ощущаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костюм Твой, розсеяний по всім світі. Удоскональ його у любові разом з Папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечном. У єдності з Найсвятейшей Богородицей и Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які сподвіку подобалися Тебе, как зимі мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими и ими являемся, тому осмеливаемся казать: «Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю.
просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одари Тебя с упокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Ось бараник Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечерю. Пане, я не рада, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Я собрал моя виноградная лоза, а вы горинки. Кто утримає во мне, и я у им, той приносит богатый плен. Аллилуйя. Baranku
Просим Ciebie, Boże, допоможи милостью Твоему народу, jaki Ty wzmocnił najświętейшим сакраментом, и учини, как он, покинувши старую греховность, перешел до нового життя у цнотах. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Слухаем объявы. Великий дякую за кожну ахвяру і допомогу на користь Костьола кляштра. Дякуємо всім, хто на цьому тижні заглядав квітки і прибирав територію вокруг Костьола. Нехай за учинене добро знаходить Пан Єзус і святий наш Отець Францішек. На цьому тижні відзначаємо 11 мая в понеділок успомин святого Ігнація з Лаконії монаха, 12 мая в вівторок успомин святого Леопольда Мандича Пресбітера, 13 мая в середу успомин Найсвятейшей Панны Марии Спасины, 14 мая у четвер свято святого Матея Апостола. И так само постоянная рада конференции католических бискупов Беларуси закликая верников 14 мая долучиться до обвещенного Папом Францишком Дня молитвы и посту у интенции спинения пандемии коронавируса. 16 мая в субботу успомин святого Андрея Бабони, святора и мученика. Саме 16 мая свои именины будет отзначать брат Андрей Квятинский, и віншаваць его будем в наступную неделю, 17 мая, подчас святой мши о 18 године. Як заўсёды ў аўторак вечарам святая мша, загальнай інтэнцыі, пасля мшы блажэнства да святого Яцапіва, в четвер с 16 до 00 до вечерней святой мши адорация Найсвятейшего сакрамента. На протягу всего месяца мая запрошаем на маевое набоженство, так само заохочуем до молитвы в доме. Все объявы можно прочитать на нашем сайте pio.by, як і різну другу цікаву інформацію. Так само нагадуємо, що там можна знайти спасилку на катехези для дітей з 1 по 8 клас. Коли ви ласка сачите, там так само сачите за катехезами, які відбуваються в таким трибі онлайн. Більш докладна інформація є в групі, у Viber для дорослих. Ще католицькі біскупи скерували для нас аж 2 послання. Одно є зворот, друге заклик. Заклик постоянной рады конференции католических бискупов в Беларуси, Высокий комитет по человечому братерству 2 мая этого года закликал верников всех религий до супольной молитвы поста и учинков милосердности. 14 мая в интенции выбавления от пандемии коронавирусу и преодоления его наступства. Святый Отец Францишек, кажучи, что молитва мая универсальную каштовность, подтримав эту инициативу, как просить Бога допомогти человечеству перемогти эту небезпечную эпидемию. 1,5 месяца тому, 21 саковика, в костеле святого Симона и святой Елены в Минску уже отбылась подобная межрелигийная молитва у интенции предохранения пандемии коронавирусу, в якой взяли удел католики, греко-католики, православные, лютеране, баптисты, юдеи и мусульмане. Эта молитва стала знаком супольного клопоту разных веровозданий в Беларуси о предохранении эпидемии, якая только починала расповсюдживаться в нашей краине. Молитва так само стала реальным выразом солидарности разных веровозданий и развития отношений поміж ними. Постоянная рада конференции католических бискупов в Беларуси долучается до подтриманої Папом Францишком инициативы Высокого комитету по человечему братерству и закликає 14 мая во всех парафіях провести атмосферное набоженство, а так само заохочує верников до посту и учинков милосердности. Набоженство может быть сполучено с моим набоженством, або для розважного міркування проведено в інший відповідний час. Таким чином, в этот день белорусские католики з'єднаються со своими единоверцами
і прадстаўнікамі іншых веравызнанняў ва ўсім свеце. Узяць удзел у міжрэлігійнай малітве можна ў касцёлах альбо далучыцца да яе з дапамогай онлайн-трансляцыі. На супольную малітву, пост і ўчынкі міласэрнасці у інтэнцыі выбаўлення ад пандэміі каранавірусу і пераронення яго наступстваў усіх вернікаў ад усяго сэрца благаслаўляем у імя Отца і Сына і Духа Святога. Падпісалася пастаянная рада канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. У нас гэтае набажэнства будзе адбывацца, яно будзе спалучана з маёмым набажэнствам 14 мая, прызначана перад вечерняй святой мшой о 17:30. Таксама ёсць пэўны зварот рады каталіцкіх біскупаў, якім паведамляецца, што адкладваецца пілігрымка ў Рым, агульнабеларуская павінна была быць пілігрымка у 17 або 18 мая з нагоды юбілею стагоддзя з дня нараджэння святого Яна Павла II, пакуль што адкладваецца на больш адпаведны час. Таксама захочуць біскупы да малітвы пра заступніцтва святого Яна Павла II. Калі ласка, беражыце сябе, сваіх блізкіх, але таксама будьце адважнымі, бо Христос ёсць сапраўды нашай дарогай і праўдным жыццём. На гэты час прыміце Божае благасловенне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Схилите головы на благословение. Бог, який праз з мертвых паўстання свайго адзінароднага Сына спаслаў нам дары адкуплення і усынаўлення, няхай благословіць вас і напоўніць духовнай радасцю. Адкупитель Єсус Христос, який назавжди одарив вас сапраўднай свабодай, няхай дасть вам удзел у вечнай спадчыне. Праз хрост вы з мертвых паўсталі з Христом у веры. Няхай праведнае жыццё вас паяднае з ім у нябеснае анчыне. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Духа Святого, няхай сидя на вас і застанеться назавсёды. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи